В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий день. Вчора, 25 вересня, близько 17:30 у Баштанському районі, поблизу села Лоцкіне, на регульованому залізничному переїзді, зіткнувся пасажирський швидкісний потяг «Інтерсіті» з сполученням Херсон-Київ з автомобілем «Славута». Після зіткнення потяг проїхав ще 750 метрів і зупинився. Автомобіль перетинав залізничну колію на забороняючий сигнал семафору. В результаті зіткнення загинув 46-річний водій автомобілю та його 36-річний пасажир. Наразі розслідується кримінальне провадження, порушене за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі двох або більше осіб. Через годину 15 хвилин потяг поїхав за своїм маршрутом. Правоохоронці встановили, що загиблі жителі Миколаєва. Зараз з'ясовують всі обставини події. 25 вересня у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відкрилася виставка робіт миколаївського різьбляра Юрія Одробінського. Це 10-та персональна виставка Юрія Одробінського. Тут різна тематика, різні жанри, різні форми, які створені протягом 10 і більше років. Ну, тобто є роботи, які створені в 2005 році, є в 2017 році. Тобто можна прослідкувати, як змінювались мої думки та змінювався я. Різьбярством автор виставки займається з 1995 року. Розповідає про матеріали, з якими працює. Дерево взагалі-то податливий, найбільше це м'який матеріал, це липа вільха, але я створюю, тут є з додаванням і бук, дуб, тобто більш тверді породи. Для того, щоб зусилити або підкреслити якусь текстуру або фактуру задуму. На виставці представлено 20 робіт, одна з них – «Місячна птаха», ескіз якої автор створив за 5 хвилин. Якось випадково мені потрапила невеличка папірець, на якому були різні хвилясті лінії. Я його взяв за основу, думаю, зроблені раніше. І потім я так щось, не задумуючись, почав малювати ці форми, і вийшла така птиця. Для роботи «Місячна птаха» Юрій Одробінський використав три різні фактури. Для перлин це вставки з ясеню були зроблені. Основна форма образу птаха – це липа тонована, і цей місяць створений за допомогою сосни, але зробленого з фанеруванням, тобто йде з двох слоях під різні волокна. Юрій Одробінський – завідувач кафедри дизайну одного з миколаївських вишів. Дар'я Галинська навчається на дизайнера на другому курсі. Говорить, прийшла підтримати свого викладача. Його роботи, вони надихають на якісь нові форми в інтер'єрі. Також ми робили дизайн спальні в цьому році, і я зробила, наприклад, його робіт дзеркало, що теж в такому стилі. Юлія Лівінця говорить, що з творчістю Юрія Одробінського знайома. Сьогодні виділила для себе роботу в очікуванні дива. Ця робота мені сподобалась сюжетністю, так як здесь... Ця робота мені сподобалася сюжетністю, так як тут зображено образ. Біля цієї роботи можна дивитися і розглядати її, в чому її особливість. Ну, диво, я думаю, що тут хтось повинен народитися. Тому народження – це завжди добре, коли щось народжується нове. Виставка працюватиме до 16 жовтня. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна презентували виставку фалеристики та фотоальбомів «Віталій Лоскутніков. Життя в культурі». Експозицію сформували до 70-річчя колекціонера. На виставці представлені предмети, передані Віталієм Лоскутніковим до музейного фонду. Це понад 4,5 тисячі експонатів. Це дуже велика колекція. Повторяю, что она действительно уникальна во многих своих разделах, во многих образцах. Значки есть абсолютно уникальные.
медали, значки. І ну, ми просто можемо порадуватися, що нам, в общем-то, повезло, що музей от такий дар. Експозиція складається зі значків та медалей з різних галузей – спорт, культура, космос, історія, війна тощо, фотоальбомів, зібраних та оформлених Віталієм Лоскутніковим, живопису та особистих речей колекціонера. Є довоєнні медалі, значки різні, ну, багато дуже близьких і любимих експонатів. Спрашують, жалко ли дарити? Ну-ка, ну я ж дарю, кому-то треба ж ним займатися. Якщо б займалися діти, продовжували, можна було б передати. Ну, їх це не так. Зараз молодь може другим інтересуватися. Збір цієї виставки фалеристики колекціонер почав у 1966 році. А він сьогодні передав удар всім нам, всім і землякам, миколаївцям, жителям області і взагалі вважаючи всій культурі. І він, я думаю, що оцей отакий благородний вчинок, оцей внесок в загальну культуру, надбання нашої обласної культури. Ознайомитися з експозицією миколаївці та гості міста можуть протягом місяця. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. З Києва до Миколаєва за 22 години 48 хвилин велосипедом проїхав миколаївець Олександр Малявський. Для мене велосипед – це якась свобода. Звісно, ну, це средство передвіження, да, це в якомусь роді зараз це заробіток мой. Мобильный офис, потому что иногда приходится колесить по городу, да, там по 6-8 часов, не останавливаясь. Это верный друг и помощник, и как бы аппарат, который вытягивает меня из каких-нибудь, например, депрессий и тому подобное. Олександр Малявський пересувається переважно велосипедом 5 років. Ідея подолати дистанцію з Києва до Миколаєва з'явилась 2 роки тому. Мені подумалось, було б прикольно без речей, без рюкзака попытаться уложить это расстояние за сутки. Вот. І как-то до реалізації не доходило. В этом году дошло. Заїзду передувала підготовка. Тренувався і делал для себя всякие как бы такие сложности, да, вот там выезжал в дождь, например, вот специально для того, чтобы ну, не сломаться потом где-то по пути, если вдруг он пойдет. В принципе, так и получилось. Олександр каже, важко стало наприкінці дистанції. Вот последние действительно там 100 с лишним километров, когда пошел дождь, когда не было видно ям, то есть полностью лужи, силы уже чуть-чуть там начинают заканчиваться, машины слепят, однополосное движение, и было сложно действительно не бросить. Результат дистанции 22 години 48 хвилин с перервами та 17 годин 8 хвилин час чистої їзди. Наступна мета Олександра Малявського – будівництво велотреку в Миколаєві. Я попытаюсь, по крайней мере. То есть это, да, это мечта, но я понимаю, что в принципе нет ничего невозможного. Нужно пытаться, нужно брать, делать, стараться, и возможно это получится. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це всі новини. Наступний випуск чекаєте вже о 17:00. Ведуча випуску Наталія Забазнова, а я ж з вами прощаюся і бажаю вам гарного дня.